От, до речі, пан Ігорю, ваша думка щодо власне постачання озброєння швидкості. Бо припустимо, Арестович днями казав, що за ленд-лізом техніка прибуде за 2-3 тижні, і десь на початку липня з'являться ознаки того, що ленд-ліз працює, себто ситуація на фронті буде нам легше її міняти. Як згодні, не згодні з цією оцінкою, ваші прогнози? Ну, Матузяняк, полковник, озвучив сформульованим міністром оборони вимоги до нашого озброєння. А тепер, безумовно, всі повинні, хто цим приймає участь, доводити до тих, кому цікаво стан, що і яким чином іде, які пріоритети. Але питання в тому, що коли це відбудеться, і відбудеться не окремими партіями, як американці нам поставили, аж 4 системи залпового вогню «Хаймарс». Так, вони ефективні, точні, потужні, все. Але 4, про що розмови? В кращому випадку обслуги тренувати на них. Ну, безумовно, ми по максимуму будемо використовувати. Але ж це не допомагає зрости нашому потенціалу Збройних сил хоча б на рівні Збройних сил Російської Федерації. І в чому велика справа. Тобто ми закриваємо життями наших військовослужбовців на полях боїв ці недопоставки і цю різницю в воєнному потенціалу Збройних сил України і Російської Федерації. Ми говоримо про це своїм союзниками, а вони говорять про подальші перспективи, особливо з Германії, чуємо це, там, ну, і з ряду інших, як вони допомагають якби важкою зброєю, якщо розбереться «Гепард», дві пушки 35 мм. Про що розмови? На базі старого, дійсно важкого танка. І то його немає. А що він з'явиться, боєприпасів до нього немає. Ну, треба віддати німецької пунктуальності і продуманості. Зроблено все, щоб швидко це не зробити. Гра слів. На жаль, таким чином це і відбувається з їх боку. Ну, але віримо, що інші країни не переймуть досвід німців. А займаємося тим, що приходить, і ми швидко їх засвоїмо і застосовуємо. Але вони пропонують нам курс на місяць по засвоєнню. Наші вкладаються за 2 тижні. Інші йдуть на зустрічі, освоюють техніку і вже після цього застосовують. А німці, вони ж пунктуальні, пропонують програму освоєння на 40 діб. І не добою менше. Тому що треба пунктуально вивчити їх техніку. Ну і так інше. Тобто ми бачимо ху із ху. Так, і розумітимемо це далі, коли будемо після перемоги вже займатися відбудовою країни. Всім нам воздасться за труди свої по Біблії. От, власне. Спасибі, пане Ігорю, спасибі, що долучилися. Маємо вже прощатися загалом і з вами, і з глядацтвом, бо закінчується цей наш слот марафонний. Військовий експерт Ігор Романенко, заступник начальника Генерального штабу у 6-10 роках, з нами був на прямому зв'язку.